Друзі, привіт! Даша, ти можеш запускати трансляцію на Фейсбуці, бо вже 17:30 і ми починаємо наш щоденний підтримуючий вебінар з Американським інститутом травми, з його фахівцями, фахівчинями. І у вас сьогодні є можливість отримати запитання на надважливі, отримати відповіді на надважливі запитання. Ми раді всіх вітати. So Anna just welcomed everyone to our daily webinars that provide support and answers to crucial questions that we might be having these days. Well, good morning and welcome as well from the Trauma Resource Institute. My name is Michael Sapp. I am a licensed clinical psychologist and we'll be leading today's session with our team, Wendy Flick, Matea, and Natasha. And then also we've invited Kim Freeman from Loma Linda University because she has a specialty in working with children. Так, це був Майкл Сеп. Він вітає всіх учасників і учасниць від імені Інституту травмостійкості. Разом з ним сьогодні працюватимуть його колеги Матея, Венді і Наташа. І також з нами сьогодні Кімберлі Фріман з університету Лома Лінда, яка також має досвід роботи у відповідній сфері. And we know we've had quite a few questions about working with children during this time, and so she is here to answer some of those questions as needed. У Кімберлі є досвід роботи з дітьми, і оскільки в наших попередніх сесіях часто виникали запитання про те, як розмовляти з дітьми, як працювати з дітьми в таких умовах, як ми є зараз, тому Кімберлі сьогодні приєдналася до нашої сесії на випадок, якщо будуть такі запитання сьогодні. And as always, we want to greet you and send our thoughts and prayers to you during this time. And we are so honored to be able to share this time with you and offer the help in any way we can. Thank you, Mike. І Майкл каже, що, як завжди, ми в їхніх серцях, їхніх думках і молитвах. Наші американські друзі щиро бажають нам всього доброго, всього найкращого в цій ситуації, будуть продовжувати підтримувати нас, скільки це буде потрібно і наскільки це буде можливо. And I want to especially say that Elaine once again sends her thoughts and prayers as well. She is still ill, sounded better yesterday. Her voice is absolutely gone, or else she would be here with us this morning as well. So she sends her love. Thank you. І Елейн також передавала свої вітання. Елейн – це одна із співзасновниць Інституту травмостійкості. Вона вчора вже була на ефірі, вона зараз хворіє, але після вчорашнього, видно, не дуже їй це пішло на користь, тому просто передає привіт. And so we know that not only do we have the people here with us in the Zoom room here, but we also have people joining us with Facebook Live streaming. And so for those of you here in the Zoom room, please feel free to ask questions in the chat or unmute. And then we'll have someone monitoring the Facebook Live as well, should anybody have questions there. Так, ми знаємо, що сьогодні люди дивляться нас не тільки в цій Zoom-кімнаті, але також через прямий ефір на Фейсбуку, тому якщо є запитання у тих, хто тут з нами в Zoom-кімнаті, можна просто їх ставити у чаті або вмикати свій мікрофон. Для тих, хто дивиться нас наживо у Фейсбуку, можете просто писати в коментарях, ми стараємося їх також відмоніторити. We also want to post some numbers in the chat here in the Zoom room for therapists in Ukraine, should anybody need that assistance between our meetings. Щойно в чаті Майкл запостив контакти українських психологів, психотерапевтів, які зголосилися надавати допомогу українцям і українкам. Якщо в когось буде потреба в такій допомозі між нашими сесіями, то в чаті є номери телефонів, можна пробувати за ними телефонувати. And so before we go any further, we just want to spend the first few moments in a moment of silence and provide space for us to practice whatever skills, whatever traditions or faith practices you may have during this time
as we start today's meeting. Перш ніж почати сьогоднішню зустріч, ми традиційно проводимо хвилинку стишення. Під час цієї хвилинки стишення можна практикувати будь-яку духовну, тілесну чи іншу практику, яку ви любите. Все з площини вашої віри, ваших навичок, все, чого хочеться. Це є така хвилинка для себе, яку ми традиційно робимо перед початком сесії. So as we bring this moment to a close, we just ask that you reorient to the space that you're in and to the meeting that we're all gathered here together to have. Завершуємо цю хвилинку стишення, повертаємося всі до нашого ефіру, до нашої кімнати, до цього простору, який ми проведемо зараз спільно. Now, for those of you who may be joining us for the first time, we want to just explain that we were asked to provide 4 initial webinars that outlined what we call the community resiliency model. And that was done a couple weeks ago. And those webinars are available to view. The recordings of those webinars that orient you to the skills of the community resiliency model are available to view on the EdCamp Ukraine website. Для тих, хто приєднується до нас уперше, Майкл нагадує, що вся ця ініціатива, яка зараз переросла у щоденні вебінари, починалася з того, що Інститут травмостійкості підготував на прохання EdCamp Ukraine 3 чи 4 вебінари, в яких розказувалися просто основи їхньої моделі стійкості спільноти. Ця модель покликана повертати людей у більш стабілізований стан нервової системи. І якщо вам цікаво, то ці всі записи можна подивитися на сторінці EdCamp Ukraine, прогортавши до дат перших днів війни. And really, the community resiliency model is designed to help not only for self-care, but to help others. And the primary focus is to educate about the biology and neurophysiology of trauma, but then also to learn simple wellness skills that can help stabilize and reset the nervous system. І модель стійкості спільнот, вона скерована не тільки на те, щоб допомагати собі, а й на те, щоб допомагати інших, навчати інших збалансовувати їхні нервові системи. І вона ґрунтується на нейробіології, на таких наукових даних і складається з навичок благополуччя, які всі ми можемо практикувати для того, щоб збалансовувати свою нервову систему. And so we teach people how to read sensations connected to our well-being, which we call the resilience zone, so that we can know whether or not we need to implement and utilize some of the other skills to bring those sensations of well-being much more to mind. В цій моделі ми навчаємо людей зчитувати себе на рівні тіла, зчитувати самовідчуття на рівні тіла, для того, щоб розуміти, чи перебуваємо ми в зоні стійкості, і якщо ні, то за допомогою певних навичок повертати себе у цю зону стійкості. So as we answer questions, you may hear us refer to sensations. We may ask questions like, what do you notice? That we just wanted to make sure you understood why we asked those questions. Тож, коли ми говоритимемо і даватимемо відповіді на запитання, то будемо казати про розчитування самовідчуттів на рівні тіла. І, власне, для цього Майкл пояснив, щоб ви розуміли, про що йдеться і чому про це йтиметься.
And so the purpose of this time together is to provide a safer space to practice the skills as needed, to answer questions that you may have, given the difficulties, given the concerns you may have during this time, and really to provide support to one another. Тобто мета цього простору, цих зустрічей – це допомогти з цими навичками, це дати відповіді на ваші запитання і, власне, підтримати одні одних у такий непростий час. So with that, I just want to see if there are any questions, anything anybody needs to say. We do have other questions from previous weeks that we can pull in, but I want to give a chance for anybody to ask questions in the chat or unmuting themselves. Так, і якщо в когось є запитання, то зараз той момент, коли їх можна поставити, можна для цього, можна говорити усно, можна написати коментарем у чат, і в нас також є запитання, які ми підготували попередньо, теж пов'язані з усіма тими переживаннями, які ми зараз проходимо. Well, if anybody has additional questions, feel free again to unmute or put in chat. In the meantime, I'm wondering if we might be able to revisit a question that was raised yesterday about working with children and how do we help support, in particular, primary school age children in having to manage maybe their nervousness. Так, якщо у вас все ще виникатимуть запитання, то їх можна ставити в коментарях на Фейсбуку і тут у чаті, або просто усно ставити ці запитання, хто є зараз з нами у Зумі. Але якщо ні, то Майк пропонує повернутися до запитання, про яке говорили вчора, і, зокрема, про те, як працювати з дітьми віку початкової школи, як давати раду з їхньою знервованістю. And so, Kim, I know the question yesterday was specific to that, and I'm wondering if you might expand on that and let me know if I can help in any way. I know you're joining us from your car, so thank you. Can you, first of all, can you hear me? Yes. Yes, good, okay. I've turned my camera on for a minute so you could see me, but I'm going to turn it off because my internet is weak, and I think it will, you'll be able to hear me better. Okay. Отже, до нас зараз приєднується Кімберлі, вона прямо виходить в ефір зі свого авто, але сказала, що вимкне камеру, тому що слабенький інтернет, то щоб ми краще її чули, працюватиме без камери. So I always start out by saying that children are always very naturally resilient. Кім каже, що завжди починає з того, що діти від природи мають досить високу стійкість. I am always amazed at their ability to bounce back from difficult situations, especially if they have adults around them that are very caring of their needs. І діти навдивовижу легко повертаються до свого нормального стану, особливо якщо поруч з ними є дорослі, які турбуються про їхні потреби. So for this age, when kids are in primary school, some of the most important things for them is to have stability and structure, which are both disrupted right now. Для того, щоб діти молодшого шкільного віку в таких умовах, як зараз, перебували в більш-менш нормальному, збалансованому стані, для них дуже необхідно підтримувати стабільність і певну структуру, що в наших умовах є досить складно. So the more the caregivers or whoever that might be are able to provide them with structure and things to do that they would normally be doing, like music or games, in moments when they can do, when it's safe to do so, that is going to be helpful for them. And to also have their caregivers close by.
Тому якщо батьки чи опікуни, які перебувають з такими дітьми, можуть для них зараз створити умови, в яких діти ці можуть займатися звичними для них справами, наприклад, займатися музикою чи грати в ігри, так як вони робили це до початку війни, і при цьому гарантувати їм безпеку, тобто щоб це було в безпечних умовах, то це для дітей дуже добре, особливо якщо поруч з ними постійно є хтось із дорослих. It is also really important to have open communication with them about what is occurring and to give them honest information, honest explanations, because they will be searching out for information. Також дуже важливо говорити з дітьми про те, що відбувається, давати відповіді на їхні запитання і пояснювати, в міру можливо, вони все одно шукатимуть собі інформацію з якихось інших джерел. So those are some general considerations, but getting specifically into managing their nervous system, the help now skills are amazing with kids at this age. Це були такі загальні засади того, як зараз бути з дітьми молодшого шкільного віку. Якщо говорити про практичні речі, то дітям цього віку теж дуже допомагають стратегії миттєва допомога, про які ми говорили всі попередні вебінари. When in California we had a major fire, it's called the campfires, and where many children lost their homes, lost everything that they had, and we were invited in to come and do some work with kids in primary school. Коли в Каліфорнії були величезні пожежі, то Кімберлі та її колег запрошували попрацювати, багато дітей тоді втратили свої домівки, і їх запрошували тоді попрацювати якраз з дітьми такого віку. And we did the community resiliency skills with them. And we were in the school and I asked the teacher to invite the kids to draw their resource. І вони практикувалися з дітьми в цих навичках моделі стійкості спільнот, і приходили до в різні школи і просили разом з учителями, щоб діти малювали малюнки своїх ресурсів. And she said, I don't know what they're going to draw because they lost everything. I'm not sure they have any resources. Якось одна вчителька відповіла, а я не знаю, що діти будуть малювати. Вони втратили всі свої ресурси. У них немає, напевне, нічого ресурсного більше. But trusting the skills and trusting the fact that people do have internal or external resources that may not be present, but can be in our mind, I said, let's try. And we did. And every single child drew a resource. Але Кімберлі каже, вони знали, що в людей завжди є якийсь такий як прихований або запасний внутрішній чи зовнішній ресурс. І навіть якщо цих ресурсів зараз не видно, то до них все одно можна достукатися у часі потреби. Тому вона сказала, давайте спробуємо. І абсолютно кожна дитина знайшла, що намалювати в якості свого ресурсу. And some of them were even resources that they lost, but they were still something that brought them great joy to think about. Дехто з дітей малювали в якості ресурсу те, що вони втратили внаслідок цих пожеж, але все одно ті речі залишалися для них ресурсами, тобто чимось таким, що їх підтримує. And when we asked them to notice what they sense inside, they would say, I feel warmth in my heart. I feel it in my head. І коли дітей запитували, що вони відчувають на рівні тіла, коли малюють ці свої ресурси, то багато хто відповідав про те, що відчувають тепло в серці або у голові. And in working with children over the years, I have found that they are much better adept, even more than adults, to touch into their body. І працюючи з дітьми, Кімберлі каже, що вона вже з власного досвіду бачить, що діти значно легше знаходять оцей контакт зі своїм тілом, ніж дорослі. So I think trusting the skills when you're working with this age group
is very important to managing children's nervous system. Some of the other things that we found really effective, pushing on the wall. І тому Кімберлі каже, дуже важливо в роботі з дітьми молодшого шкільного віку. Дуже важливо довіряти, що ці методи, практики, ресурси, що вони працюють, що вони ефективні. Серед тих методів, які дуже мають досить високу ефективність, Кімберлі називає відштовхування долонями від стіни. Yeah, so let me pause there. Okay, thank you. And thank you, Kim. I just posted a comment in chat, a very basic definition of what resourcing is. Matea is going to go ahead and translate that in chat. Okay. But I know you mentioned resourcing. I also know you mentioned some of the help now skills. I could translate that verbally, orally. Okay. Так, Майк щойно запостив визначення ресурсу у нашому чаті. Для тих, хто дивиться на Фейсбуці, для всіх зачитаю. Ресурс – це будь-що, що можна уявити, що допомагає нам відчути силу, або вмиротвореність, або спокій, або навіть радість. Це може бути будь-що. Спогад, якась річ чи предмет, тварина, історія чи персонаж. I want to add one other thing, kind of a general point, is that a lot of times in this particular age group, children don't outwardly show distress sometimes. And so they may show it in terms of like having a stomach ache or saying they don't feel good, as opposed to saying I'm sad or I'm worried. They don't use those words a lot of times, but they show it as in their body. So you can also use something like shift and stay. Is there a place in your body that doesn't have a stomach ache or that feels more pleasant or neutral? І ще така заувага загальна від Кім, що діти в такому віці дуже часто не називають словами свій емоційний стан, тобто вони не будуть казати, там, я хвилююся, чи мені сумно. Вони можуть радше говорити якраз мовою тіла, тобто про свої симптоми, там, казати, мене болить живіт, або я щось себе загалом не дуже добре почуваю. І в таких випадках добре працює тактика, техніка, ми про неї теж говорили, змістити і зафіксувати, тобто просто запропонувати дитині, а давай ти знайдеш якесь місце, якусь частинку свого тіла, де ти почуваєшся краще, яка не болить, яка почувається добре, і зафіксувати увагу на ній. You can also make the skills into a game. Навички також можна використовувати у форматі ігор. Like a jumping game where they feel their feet on the ground, like when you jump up and feel your feet on the ground, or reach for the sky, or let's press on the wall. You know, you can just make it into a movement game. Тобто усі навички, в яких задіяно тіло і м'язи, наприклад, пострибати, давай пострибаємо, або давай піднімемось високо навшпиньки, піднімемо руки вгору, або обіпремося долонями до стіни. Всі ці навички можна перетворити в гру, тобто просто запропонувати дитині в ігровому форматі, не обов'язково їй казати, що це навичка, і ми її зараз будемо як навичку застосовувати. Перевести це в гру, давай пострибаємо. При цьому дитина, і відчуємо, як ми ножками приземляємось на землю. Усе це теж працює і досить ефективно. Or if you're confined to a very small space, you can give them a piece of paper to crinkle up in their hand and press it as small as they can get it and notice what happens when they do that. I don't think I got that. To tear everything, to tear the paper to the smallest pieces possible. Yeah, like crinkling up a paper into a really small ball, in a tight ball. This is like if you don't have any other things around you and you can't move, you could do that, and they can hold it really tightly in their hand and notice what that feels like to hold it tightly in their hand. And what happens on the inside when they do that. Okay, thank you. Ще одна така забавка, яку можна використати у випадку, якщо, наприклад, доводиться сидіти в невеликому просторі, немає можливості там особливо стрибати чи бігати. Це запропонувати дитині, дати їй аркуш паперу і запропонувати зіжмакати його до
ну, якомога меншої такої кульки якоїсь, тобто, щоб дитина пальчиками це все сплюснула цей аркуш паперу, невеличкий такий м'ячик. І при цьому обов'язково запитати, коли ти це робиш, що ти відчуваєш на рівні тіла. So let me pause and see if my colleagues have anything they would like to add. Okay, thank you. Or if there are any questions so far. I don't see any in chat yet. No. If there's not a question yet, I had one more thing that occurred to me. Kim mentioned the imagination of children this age. And I'm remembering some times in post-disaster where we played games of imagination. Венді каже, що має коментар невеликий. Кім згадувала про уяву, яка розвинута у дітей такого віку, і Венді теж має досвід якраз роботи з дитячою уявою, з такими віковими групами у країнах чи спільнотах, які пережили якісь катастрофи, і от робота з ними після цієї трагедії. And one that was very popular was imagining they were an animal, and sometimes we would each then guess what animal they were pretending to be as they walked around. І одна з найпопулярніших ігор була така, що діти кожна уявляли собі, що вони якась тваринка, і завдання інших було вгадати, що вони за тваринка. That's all. Thank you. Дякую. I love that suggestion, Wendy, and I think doing something like that in this time is much more effective than telling a child, don't move around, sit down and be still. Instead of giving them a directive like that, coming up with let's be a really quiet animal right now, you know, and what's a quiet animal? Can we pretend to be that? And then notice what happens in the nervous system. And if you notice, every time I say something, I add the tracking piece in. So that is really a critical part to hardwiring it into the nervous system. Кімберлі каже, що це справді важлива заувага, і як цим можна скористатися. Дітям такого віку, насправді немає особливого сенсу казати там сиди тихенько чи посиди на місці. Вони не завжди послухають. Набагато ефективніше, наприклад, використати цю гру, про яку сказала Венді, з тією метою, про яку говорить Кім. Наприклад, коли треба, щоб дитина трошки посиділа і заспокоїлася, запропонувати їй побавитися в неповоротку, там спокійну, тиху тваринку. Давай уявимо, що ти якась дуже тиха тваринка. Хто це може бути? Отак погратися через уяву. І ще раз Кімберлі наголошує на важливості зчитування сигналів тіла, мови тіла. Обов'язково це дуже критично, тому що зчитування позитивних або нейтральних реакцій тіла на ту чи іншу вправу, вони поглиблюють, підсилюють оці нейронні зв'язки, пов'язані з благополуччям, пов'язані зі стабільністю, цією стійкістю. Щоразу, коли ми це робимо, це потрібно також робити. So remembering when a child is out of their zone, just like when an adult is out of their zone, they are not listening with the thinking part of their brain. They are listening with the reactive part of their brain, which means they're not listening. They are reacting. So if you're telling them to be quiet and sit down and do these things, they're not hearing that at that time when they're out of their zone. So you have to get them in their zone first before they can listen. І ми про це багато говорили в попередній сесії, і Кімберлі нам ще раз про це нагадує. Коли дитина в стресі, і коли дорослі в стресі, це однаково. Дитина чому не слухає? Тому що в неї передня частина мозку, яка відповідає за цю роботу, за послухати, вона вимикається, включається та задня частина мозку, яка просто реагує, яка скерована на те, щоб нас врятувати від небезпеки, відповідно говорити щось такими словами: зроби, сядь, послухай мене. Це не має особливої ефективності. Для того, щоб дитина могла користуватися когнітивними своїми функціями повноцінно, її треба спершу заспокоїти ту частину мозку, яка намагається її врятувати від ситуації. І, власне, ці ігри зі спокійною тваринкою і так далі, вони всі допомагають спочатку заспокоїти реактивний мозок, той, який реагує в першу чергу, і тоді вже можна достукатись до когнітивної частини мозку.
And Kim, I wanted to add on that point just a reminder about what we've talked in previous meetings when we talk about the survival part of the brain using the hand model of the brain, right? That the survival part of the brain is the barking dog. And then the thinking part of the brain is the wise old owl that when the dog keeps barking, the wise old owl flies away. І Майк нагадує метафору, якою ми послуговувалися в багатьох попередніх сесіях, і вона мені вже теж дуже припала до душі, про те, що ота наша частина мозку давніша, яка реагує, це ось ця частина мозку, вона як пес, що гавкає. І коли мозок нас рятує, реагує на небезпеку, то ця собака гавкає постійно. А оця частина мозку, яка думає, вона як стара мудра сова. Поки пес гавкає, сова не повернеться на місце. Тому треба спочатку заспокоювати пса, щоб на місце поверталася ось ця думаюча частина. And so that corresponds to what Kim is saying about kids being unable to listen at times because their dog, their nervous system's dog is barking really loud. І, власне, це повністю корелює з тим, що щойно розповідала Кімберлі, про те, що діти не будуть слухати ця частина не працює, дитина не чує, що їй говорять, допоки внутрішня оця задня частина мозку, цей пес поки гавкає, поки дитина знервована дуже сильно. And so if we can use some of the skills that Kim talked about and what Wendy suggested, and even others that you may already do to help soothe the barking dog, then the wise old owl can come back, then that listening brain can come back. І тому можна використати і ті навички, про які сьогодні говорила Кім, ті техніки, і все, про що ми говорили в попередні рази. Можливо, ви знаєте якісь свої методи, власне, заспокоєння оцієї гавкаючої частини мозку, щоб могла повернутися та частина мозку в дитини, знову стати активною, яка відповідає за слухання. I haven't really thought this through, but an idea just popped into my head, so maybe we can discuss it a little bit here. But when there is danger currently happening, like I know there is in the Ukraine, your survival response may be different than your child's survival response. So if a parent has a survival response to flee and a child has a survival response to freeze, that's something to be aware of, because there can be different reactions to the same event, and making sure that you're aware of that so that you can stay together and stay safe at the same time. So like I said, I haven't thought through the implications of that, but it is something to note. І також Кім каже, що щойно їй спала на думку така ідея, в яку вона ще не встигла продумати, але вона пропонує обговорити. Ми зараз усі ми, українці, українки, разом з нашими дітьми перебуваємо в дуже непростих умовах. І усі ми можемо реагувати на стрес по-різному. І може бути так, що батьки чи там дорослі, які перебувають з дітьми, і їхні діти реагуватимуть на стрес і на небезпеку по-різному. Наприклад, в дорослого це може бути реакція втікати, а в дитини це може бути реакція завмерти. І тоді є оця неузгодженість реакції між там мамою і дитиною, наприклад, чи батьком і дитиною. І потрібно це пам'ятати, каже Кім, і потрібно, звичайно ж, в першу чергу забезпечити свою безпеку, чи потурбуватися про свою безпеку і триматися купи, але пам'ятати, що реагувати ми з нашою зі своєю дитиною можемо по-різному. Well, I'd be curious. Oh, sorry, Kim, go ahead. No, you go first. No, I was just going to ask them a question, but if I want you to be able to tack on anything you need to. Well, I was just going to add the reminder of making sure, I usually start with this, but I forgot to add it at the beginning, of making sure that the parent is in their zone as much as possible when working with their child, because if the parent is out of their zone, the child is likely to be out of their zone too, because they are watching more with they're watching your behaviors more than they're watching your words. They're very good detectives at sensing distress. Not that you can't be distressed too, but
that's where the honesty comes in, you know, of being open and honest with the kids and trying to work together into being in your zones when it's safe to do so. Кім ще хотіла додати, вона каже, що зазвичай вона з цього починає, але сьогодні забула про те, що перш ніж працювати з дитиною чи допомагати своїй дитині повернутися в зону стійкості, якось стишити того гавкаючого пса в її мозку, дуже важливо, щоб батьки, чи мама, чи тато теж були в зоні стійкості. Тобто спершу себе повернути в зону свою стійкості, тоді працювати з дитиною, тому що діти, вони розуміють і щитують наш стан навіть не стільки за словами, скільки за діями. І навіть якщо ми на словах можемо говорити щось одне, вони бачать по наших діях, що ми все одно в стресі. Тут вступає в гру чесність. Не треба приховувати від дитини свій стан, просто чесно їй пояснювати і триматися разом, бути разом, тому що момент непростий, дитина повинна відчувати, що поруч з нею хтось є. So what I was going to ask is, I'm wondering if anybody either here or on Facebook Live might share, maybe even if they've observed things in children, whether it's their own children, other people's children, or even grandchildren, that at whatever age that we could provide some help with. І Майк зараз запитує учасниць, якісь до нас і учасників, які приєдналися і тут в Zoom, і на Facebook дивляться цю трансляцію. Можливо, ви хотіли поділитися чи запитати про щось в роботі з дітьми, у взаємодії з дітьми своїми, чи чужими, чи, можливо, внуками. От за цих обставин, в яких ми зараз перебуваємо, з чим наші спеціалісти з Інституту травмостійкості можуть нам допомогти. And again, you can put that in chat or unmute. Друзі, якщо є... Так. Угу. Так, пані Аліна. Можна сказати усно або написати. Угу. Пані Аліно, ви увімкнули мікрофон. Ви хотіли щось спитати? Угу. Добре, якщо можна, тоді у мене є запитання, поки наші друзі думають. Добре? Anna has a question. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати дитині, що мені теж страшно? Чи це буде занадто великим навантаженням та стресом для дитини? Чи я можу зізнатись про те, що я також зараз в стресі і мені дуже страшно, і я не завжди знаю, що буде далі і що мені робити? So Anya's question is whether it's okay to tell a child that I'm also scared, that I'm distressed, I'm scared, sometimes I don't know what to do, and I don't know what will happen next. Would sharing this with a child be okay or not? I believe it is best to be honest with children. That's always been my professional opinion. So I think it is definitely okay to say, I'm scared right now. We're uncertain what's going to happen. I think you do want to always try and add some hope to that by saying at the end, you know, we are doing everything we can to keep us safe right now. You know, we are trying to find the best place to be right now to be safe and you know, and send that message of hope to the child. Don't just leave it there. And to tell the child there are things that we can both do together to help us feel better. And maybe they can do some of the skills together at that moment and both feel a little bit better. That's one of the best ways to help your child, is to model that and do it together with them. So I think a shared experience would be really good. So you want to be honest, but you also want to provide some hope and some skills if you can, so that you can both feel better in that moment. Кімберлі каже, що найкраще, це її підхід, яким вона користується, от скільки практикує, найкраще бути з дітьми чесними.
І цілком нормально сказати дитині, що так, мені страшно, і так, є певна непевність, ми не знаємо, що буде далі. Але обов'язково завершити це чи якось обрамити це в надію, тобто не позбавляти дитину надії, закласти надію в те своє повідомлення, тобто сказати, що але ми робимо все, що можемо, щоб ми з тобою чи наші всі рідні були в максимальній безпеці. Ми шукаємо місце, яке для нас наразі буде безпечним. Тобто чесність плюс надія обов'язково. Туди ще можна додати навички, це якраз хороший момент для того, щоб разом із дитиною щось зробити на поліпшення і свого, і її благополуччя, тобто сказати, але і є дещо, що ми можемо зробити разом, щоб зараз почуватися краще, пограти в ті ігри, про які ми говорили, застосувати ті навички, про які ми говорили, оцей спільний досвід, спільне використання цих навичок і показувати власним прикладом, як я роблю, як я даю собі раду. Це найкраще, чим ми можемо допомогти зараз своїй дитині. And I really want to emphasize that last point from Kim. And I want to also highlight that I know on Facebook Live, we have one of our dear colleagues from the C Learning Project, Krista, who has joined us on Facebook Live, that offered a very similar suggestion that, and emphasize being able to do skills with your child, saying, yes, I'm scared too. What can we do together? Can we go and push against a wall? Hey, come on, let's go do this. Let's go do that. And utilizing the skills in that way. І Майкл каже, що теж хоче підкреслити особливо оце останню частину повідомлення Кімберлі про те, що дуже важливо робити навички разом, це дуже зараз допомагає. І про це щойно написала, я так розумію, в коментарях до Фейсбук-трансляції наша колега з університету Еморі з програми СЕЕН Кріста Тінарі, написала практично про те саме, що критично важливо з дітьми робити це разом, робити всі ці навички. Тобто, коли виникає таке запитання, і ми мусимо давати дитині відповідь, чи ділимося з дитиною своїми страхами, і кажемо, давай зробимо щось разом, давай потиснемо разом долоньками до стіни, давай разом подивимось довкола кімнати, познаходимо предмети. Це страшенно важливо. Kim, you were going to say something. I just wanted to add one other thing. I do believe it's important to have open and honest communication with your kids, but you don't also want to give too much information that is not developmentally appropriate, or that they're not asking for. Kids are very good at asking for the information that they want and they need. And as long as you present yourself as open to their questions, then they'll come to you with the concerns that they have. So simple explanations that are a sentence or two at most. І Кім ще зауважує, що дітям потрібно чесно відповідати на їхні запитання. Говоримо, нагадую, про дітей молодшого шкільного віку. Але не давати їм надто багато інформації. Тобто не потрібно заглиблюватися в якісь неприємні деталі, болісні, чи казати більше, ніж вони запитують. Діти такого віку, за словами Кімберлі, здатні формулювати свої запитання досить чітко, відповідати на них коротко, вичерпно, кількома, буквально одним-двома реченнями, і на цьому подача інформації завершувати. Наталя, якщо можеш... У нас в чаті є коментарі відносно дистанційного навчання. Наталя, може, ти подивишся? Да, я дивлюсь. Так. I know there has been a couple comments coming in from Facebook as well as in the chat that we can address as well. Okay. So and they are related. I have I think they're related. Yeah, we have a question that Matea reposted from Facebook that Жанна asked. She will be working with children of refugees. She wants to know how it is best to start this relationship and begin to communicate with them. So the question is, how do I as a teacher start this relationship with children of internally displaced persons who come to school starting Monday, because we're having certain regions of Ukraine are getting back to schools distance learning on Monday.
And let me translate that into Ukrainian. Так, запитання від Матея, точніше, воно з Фейсбуку, Матея його перепостила сюди. Пані Жанна запитує, що вона працюватиме з дітьми внутрішньопереміщених осіб, хоче знати, як починати взаємини з ними і спілкування з ними, оскільки ми знаємо, що з понеділка у деяких областях школи повертаються до дистанційного навчання. So I would suggest first working with children of refugees or working with children in general. I think it's always best to try to start with trying to find what types of resources they might have. Майк каже, що найкраще починати взаємини з дітьми, і не тільки переміщених осіб, а й будь-якими. Це намагатися дізнатися чи з'ясувати, які у них є ресурси. And this is something we do, I think, naturally when we meet a child. We try to find what they like, what they enjoy doing, what music do they listen to, what's their favorite food. All of those questions are really attempts at helping understand what their resources are. І насправді ми природно починаємо будь-які взаємини з дітьми із таких речей, тобто ми намагаємося з'ясувати, що їм подобається, що вони люблять робити, які їхні улюблені заняття, улюблена музика, що вони люблять їсти. Ці запитання не тільки допомагають ближче познайомитися з дитиною, а й, власне, дізнатися про її ресурси, звідки вона черпає свою силу. I know when my children were in elementary school, primary school, every year started with us putting together a bag with a favorite toy, a picture of the family, and some other items in there that they can use should there be an emergency that day. І Майк каже, що коли його діти ходили в початкову школу, то кожен рік у них починався з того, що дитині збирали таку торбинку, в яку клали фотографію сім'ї, улюблену іграшку, і ще якісь речі, які можуть бути дитині потрібні, якби раптом в певний день навчання в школі сталася якась критична ситуація. In the same way, trying to identify and putting together items maybe physically, if possible, that might be a good place to start. І тому можна було би, якщо є така можливість, починати з того, щоб просити дітей збирати таку свою торбинку ресурсів, навіть фізичних, якщо це можливо, щоб вони мали її поруч зі собою. Working with kids in the classroom and kids in general also, but especially in the classroom, we have a wonderful resource to share through the C-Learning program. У роботі з дітьми в класах, в школах, в принципі, в будь-якій роботі з дітьми, але особливо в класі, є чудові практики соціально-емоційного і етичного навчання, які називаються скорочено СЕЕН, які теж можна використовувати. The C-Learning program offers a free curriculum, and it's a curriculum, and I know many of you here at EdCamp Ukraine know this very well, but for those of you who don't, the program offers a curriculum free that also includes in Chapter 2 exercises and how to practice the skills that we've taught that can help regulate the nervous system. І оця навчальна програма соціально-емоційного і етичного навчання, багато учительства в Україні вже з нею знайомі, але хто не знайомі, вона є перекладена великою мірою українською, вона доступна безкоштовно для вчительства, її можна використовувати з дітьми будь-якого віку. І другий розділ цієї програми, власне, зосереджений на навичках стійкості, про які ми говоримо тут щодня на вебінарах. We have posted that link both in the chat here in Zoom and on Facebook. So if you're interested in learning more, you can go there and learn more. Thank you. І ось щойно в чаті тут у Zoom, також під ефіром на Фейсбуку ми опублікували лінк на ці ресурси по СЕЕН, якими можна скористатися. So the question about, are there exercises that we could do to start a class in order to help our children get back in their zone before class? Yes. And there are many activities and exercises in that curriculum that would be very helpful. We also have some of our own that we can provide as well. Тому
У відповідь на ще одне запитання, чи є якісь вправи, якими можна починати урок, щоб діти поверталися в зону стійкості перед уроком. Ось відповідь на це запитання, якраз оця програма СЕЕН. В ній там є дуже багато вправ, активностей, які можна застосовувати з цією метою. Is the link you posted materials in English or in Ukrainian? Because I don't see whether it's... That is a good question. That should be probably Ukrainian. Ukrainian. If not, in the top right of the website, you can change it to Ukrainian. Okay, thank you. От посилання, яке вставили, я просто запитала, якої це мови матеріали, лінк на матеріали українською, але якщо ні, то там можна в налаштуваннях змінити, тому що на сайті СЕЕН американському вже, здається, теж є ці всі матеріали українською мовою. Якщо ні, їх можна знайти десь на сторінці @Camp Ukraine. And of course, activities will have to be developmentally appropriate. So some activities that will work for primary school children will not work for teens, and we know that. Усі ці вправи також враховують особливості вікові дітей, тому ті активності, які можуть спрацювати, бути ефективними для школярів і школярок початкової школи, не будуть ефективними для підлітків і навпаки. There is one activity that I often use with teens that seem to be very effective, and it's actually very effective for adults as well as children. Є одна вправа, яку Майк каже, що часто використовує з підлітками, і вона ефективна також із дорослими людьми. And I borrow this from one of our wonderful CRIM teachers, Kevin McLeod, who also works at the Trauma Resource Institute. І цю вправу Майк запозичив у свого колеги Кевіна Маклауда, який також працює в Інституті травмостійкості. Again, this is just one option if it is available, but if teens have a phone, we can use our phone for resourcing. Для цієї вправи важливо, щоб діти мали доступ до телефонів. Якщо вони мають змогу користуватися своїми телефонами, то ним можна скористатися в якості ресурсу, для ресурсності. And I recognize that during this time, people may lose this, it may get damaged. And so, of course, if they don't have access to this, we can still use other skills. But I just wanted to offer this as an option should someone have their phone with them. І Майк каже, що розуміє, що в такі часи, там, можливо, не всі мають при собі телефон, можливо, комусь довелося з ним десь хтось загубив, хтось його десь залишив, але якщо немає телефонів, то всі інші вправи, активності, про які ми говорили, теж чудово підходять, але якщо є телефон, то це теж такий варіант, який він хоче зараз поділитися. And I'm going to invite us all to do this right now. If you want to open up your phone and find in your photos your favorite appropriate picture. Майк пропонує зробити зараз цю вправу нам усім, хто має телефони під рукою, зайти в галерею і знайти своє улюблене фото, але щоб воно було таким доречним, яке можна показати на публіку. We find that when working with teens, we have to add appropriate to those instructions. І навіть, я б сказала, пристойне фото. Майк каже, що в роботі з підлітками це епітет, пристойне фото дуже важливо додавати, бо діти іноді це не враховують, коли вибирають свою. So, for example, I know for me, even on my lock screen, that's a picture of my family. That's the first picture I see when I open my phone. У Майка на екрані блокування стоїть фотографія його сім'ї, і він каже, що це перше фото, яке він бачить, коли бере в руки телефон. And so I love that you're showing us those photos. I'm going to ask, and that's what it is. You pull it up. Oh, thank you, Wendy. You pull up your phone, you look at that photo, and then just see what you notice as you look at that photo. І суть цієї вправи полягає в тому, щоб відкрити цю фотографію, подивитися на неї і звернути увагу, що відчувається на рівні тіла, що з'являється, які відчуття з'являються у тілі.
And so I will ask if anybody wants to share, what do they notice? What sensations do you notice as you look at that picture? І Майк зараз запрошує охочих поділитися з нами всіма. Якщо хочете, які відчуття на рівні тіла з'явилися у вас, коли ви дивилися на свою, одну з багатьох, напевно, але улюблену фотку в телефоні. Big smile from Wendy. Yeah. I'm noticing some smiles of the people that I can see. Венді в чаті написала, що вона широко усміхнулася, і Майк каже, що він бачить, що всі, в кого вимкнена камера, він бачить, як всі ми почали широко усміхатися, коли повитягали свої телефони з фотографіями. Anything else that you notice? Може, щось іще? Майкл, дякую. У мене на телефоні я з донечкою у Львові позаминулого року в ресторації Бачевських. Там було дуже затишно, дуже приємно, і я дуже хочу максимально швидко знову відчути те ж саме. І у мене значно покращився настрій. Я дуже дякую тобі. Anna is saying thank you, Mike, because she picked a picture of herself and her daughter a year and a half ago in Lviv, in one of the Lviv restaurants, and she says it was really cozy and comfortable back then, and she really hopes that they will be able to get back there soon and feel as comfortable and cozy now, and her mood just got a bit better thanks to this exercise. Thank you. Well, and Anna... Коментарі в чаті є ще. Okay, yeah, we have some comments in chat. Svetlana wrote she sensed a warmth and calmness, and Matej wrote it was some lightness, right? Yeah. So you know what I'm going to ask next, possibly. I'm going to ask you to just pay attention to those sensations and really notice them. І ви вже, напевно, здогадалися, що треба зробити далі, а далі треба зафіксувати увагу на цьому відчутті, на цьому приємному відчутті всередині тіла, залиштеся увагою трошечки на ньому. And there's one more. Yeah, happiness and sense of fullness. Oh, just notice that. Так. Просто зосередьтесь на ньому, на цьому відчутті уваги, пані Аліно, ви також. There was another comment in chat. Irina wrote that she felt as if every cell of her body just got more active. And I have to ask, I think I know the answer to this, but I'm going to ask anyway, is that pleasant, unpleasant, or neutral? Пані Ірино, Майк запитує, це приємне відчуття, неприємне чи нейтральне? Доброго дня, приємне відчуття. Доброго. It's a pleasant sensation. Thank you. I would like to demonstrate. Oh, yep. Dolphin, my grandson and I. Okay. Oh, I love it. Так, пані Ірина зі своїм онуком і дельфінчиком. And I hope you can see even in the sharing, right? When you hold up that picture of you and your grandson, I start to notice more pleasant sensations. When Wendy holds up her photo of her cat, I start to notice. І зверніть увагу, що навіть коли ми ділимося одні з одними, ми реагуємо на рівні тіла на те, що з чим інші діляться з нами. Коли пані Ірина показала свою фотографію, Майк відчув приємні відчуття в тілі. Коли Венді показала фото свого кота, Майк відчув приємні самовідчуття у тілі. And so when we work in this way, we get to share not only when we're offering support to each other, are we sharing in each other's pain and suffering and distress, but what also is true is that we also get to share in other people's strength and joy and peace. І це такий цікавий момент, що ми ділимося, класно ділитися з людьми не тільки своїм там болем, стражданнями, можна ділитися з людьми також своїм миром і своєю силою внутрішньою і чимось, що наповнює.
So it can be so powerful to be able to not only pull up a resource for us, but then to be able to share it with others. There is a community support, a community sense of resilience that starts to build. І от коли ми витягаємо свій телефон і знаходимо цю свою фотку і дивимося на неї, то ми вибудовуємо не тільки власну стійкість і підтримуємо не тільки себе. Ми можемо цим поділитися з іншими, от як ми щойно зробили в своєму колі. І тоді вибудовується наша стійкість як спільнота, наша групова стійкість. And I can only speak to my experience, but I've heard this from others as well, that even though we're on Zoom right now and we are thousands of miles apart from each other, when I get to see your resource, I feel connected. І Майк зараз ділиться своїм досвідом, але каже, що чув це також і від інших людей. Ми з вами зараз в Зумі, ми знаходимося по різні боки океану за десятки тисяч кілометрів одні від одних, але ми все одно, коли говоримо про свої ресурси і ділимося своїми ресурсами, ми наповнюємося попри те, що дуже далеко одні від одних. And I hope you can see that this could be something that can be done with teens, with children, with adults, whether we're in the same physical space or having to do remote learning. І Майк каже, важливо, щоб ви всі зараз побачили, що це можна робити різними групами. Навіть якщо ми перебуваємо, незалежно від того, чи ми перебуваємо разом в одному просторі з дітьми, з підлітками, з дорослими, чи ми перебуваємо в різних просторах, і в тому числі для дистанційного навчання, ці всі вправи, речі працюють також. I'm noticing the time, and while there could be so much more to say and do, I know we have to end. Нам ще є багато про що поговорити, ми могли би ще говорити, і є що сказати, але час наш сьогодні вичерпався, ми мусимо завершувати цю сесію. But I get to go with images of Anna and her daughter. I get to go with images of you and your grandchild, right? I get to now have those images as resources for me. Але Май каже, що він завершує цю сесію і йде з неї, пам'ятаючи про фотографію Ані і її доньки, тобто уявляючи навіть цю картинку, як Аня з доньою у Львові там десь обідають, фото пані Ірина ваша з внуком і з дельфінчиком. Тобто ми розходимося, але ці речі залишаються як ресурси у нашому спільному колі. So thank you for sharing your resources with me. And again, our hearts, our thoughts, our prayers are with you in this time. And we hope to see you again tomorrow. Same time. Тому дякую, що поділилися. Дякую, що прийшли на цей ефір і були з нами. Думки і молитви наших американських колег у цей час з нами, українці і українки. І побачимося з вами завтра в той же час, 17:30 за Києвом. Thank you very much. Дякуємо дуже. І дуже скоро над Україною знову буде мирне небо. І ці знання, які ми отримуємо сьогодні, вони знадобляться всім нам для того, щоб проводити уроки з дітьми, допомагати їм налаштовуватись на заняття, ставати ще кращими, і вони нам стануть в нагоді в нашому мирному житті. Дякуємо дуже. Anya said that these skills will be very important and will remain important for us and useful when Ukraine gets back to normal life, when we have peaceful skies over our heads again, and she hopes it happens really soon. So thank you for sharing those skills with us. We will need them all the way long. Thank you. Дякую. Thank you. Take care. Take care. Бай-бай. До зустрічі завтра. До завтра. Всім гарної ночі і мирного неба.